На цих двох стендах виставили 13 переданих експонатів. Найдавнішому з них – 7 тисяч років. В нашому музеї зберігається 13 предметів, знайдених на багатошаровому поселенні Чаньків-1. Це є предмет трипільської культури. І знахідки глиняного посуду датовані до нашої ери, першим тисячоліттям до нашої ери. Це, зокрема, знахідки трипільської культури. Знахідки періоду нашої ери – це глиняний посуд, починаючи періоду липецької культури. Це третє століття нашої ери. За словами Ірини Куріловської, вперше до них у музей потрапили експонати, які віднайшли археологи під час будівництва дороги. Слідили багатошарове поселення. Там 69 об'єктів, це господарські ями, це фрагменти виробничих приміщень. Унікальною знахідкою – кар'єр глиняний, в якому добували глину і лез для виробництва гончарних виробів. І ця майстерня, глиняний цей кар'єр глиняний, він працював до періоду Київської Русі, до 13 століття. Під час розкопів при будівництві об'їзної дороги археологи зробили відкриття, каже Ірина Куріловська. Унікальною знахідками на цьому багатошаровому поселенні є те, що вперше тут досліджено знахідки зарубинецької культури. Це перші-друге століття нашої ери. До цього вважалося, що ранні слов'яни жили далі на схід. Тобто вони цю територію в середній течії Дністра, ними не було освоєно. Точну кількість експонатів, які передадуть археологи у музей, не знають, каже директор історико-краєзнавчого музею Наталія Барахтенко. Науковці взагалі нам сказали, що вони ще не досить вивчили її детально. Коли вони після того, як вони обґрунтують вивчення, вони подивляться, яку кількість. Ми не маємо права розміщувати, наприклад, монети чи інші такі дорогоцінні речі, які знайдені там же на багатошаровому дослідженому кургані. Але вони будуть передані, ці речі, монети римської доби, будуть передані в Київський музей національний. І деякі прикраси жіночі, там, металеві, наприклад, чи срібні, можливо, ще будуть передані в Межибіський музей. Наразі історико-краєзнавчий музей Донецької міськради налічує 4363 експонати, каже Наталія Барахтенко. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.